От, Андрію, пропоную з цієї теми почати. Вибух минулої п'ятниці і вихідні сьогодні ще так після смак цієї історії, а можливо тільки початок взагалі великої епопеї. Як ви сприймаєте те, що відбувається навколо постаті Миколи Чауса, навколо його такого собі турне між двома президентськими каденціями? Наскільки серйозний свідок Микола Чауса? Чи може він дати викривальні свідчення проти перших осіб української держави, зокрема проти Петра Порошенка, наближених до нього осіб Грановського, може Кононенка, може Бурбу? От дійсно, ви правильно говорите, що от якраз в вашому сюжеті, от те, що було сказано про Чауса, і взагалі вся його історія, хронологія останніх подій, свідчить, що це як мінімум шпигунський бойовик. А ще для мене зрозуміло, що це така достатньо потужна інформаційна тема, яка, от, до прикладу, сьогодні я зранку бігаю, десь кілометрі на 10-му, я почав думати про Чауса і, власне, про всю цю картинку. І я зрозумів, що насправді це дійсно ось такий гарний інформаційний привід, вкид і спосіб для маніпуляцій. Якщо говорити серйозно, то насправді ми точно маємо розуміти, що Чаус, по суті, це криве дзеркало судової системи України. І тому такі події в мене, наприклад, викликають такий достатньо великий дисонанс. Тому що два основні стейкхолдери – це президент Зеленський, його команда, і, відповідно, Петро Порошенко і його команда. Чому? Тому що, з одного боку, Чаус – це добре для того, щоб показувати його і демонструвати те, що судова система потребує однозначно перезагрузки. А тому, відповідно, те, що робить президент Зеленський і всі його потуги, вони на фоні цього будуть здаватися логічними і, скоріш за все, мають заходити правильно в сприйняття суспільством в позитивному сенсі. Якщо говорити про те, що має взагалі компромат, який має Чаус, то це більше до команди Порошенка, тому що вони зацікавлені в тому, щоб ця ситуація... Щоб він мовчав, а ситуація була достатньо глупою в цілому. Андрію, продовжуємо.